Кропивницькому відбувся з'їзд діячів культури. Участь у зустрічі взяли художники, мистецтвознавці, науковці та колекціонери з різних регіонів України. Темою для дискусії стали тенденції та перспективи розвитку культурної галузі у державі. Діячі культури констатують, через пандемію коронавірусу галузь переживає період стагнації. Галереї пустують, а чимало виставок експонують онлайн, а власники закладів культури несуть шалені збитки. Щоб врятувати культурну сферу від краху, вимагають послабити обмеження, які діють у музеях та галереях. Також галузь культури потребує додаткових інвестицій, стверджують мистецтвознавці. Зараз на її розвиток влада виділяє лічені копійки. Тож побоюються, що незабаром це призведе до занепаду українського мистецтва, яке може витіснити російська культура країни-агресорки. К сожалению, культура никак не финансируется, музеи в таком занедбанном состоянии, не проводится никакая реконструкция. Это печально все. Я, к сожалению, могу констатировать то, что онлайн сегодня должен быть какой-то этапом дополнительного развития, дополнительной информации, но ни в коем случае не поменять то, что мы делаем мы, и то, что должно делаться. Потому что только лишь желание поговорить с художником, увидеть его произведение, потрогать это произведение, почувствовать тепло этого произведения, могут возбудить в нас чувство прекрасного.